Головне тримати рівний натяг. Тоді буде рівний моточок і рівно він буде розпускатися, не буде отакі петлі пускати, коли розпутується зсередини. Йой. Це він тяне нитку зовнішню. Як же ж мені так зробити, щоб він її не тягнув? Отакі корделики, це не дуже добре. Треба їх розпускати. Бо знову ж таки, коли в'яже машинка, цей корделик може бути причиною навіть поломки іголки. Майте на увазі. Дякую за лайк. Привіт, друзі, хто долучився. Дякую, Бруно. Обригадо, аміго. Обригадо, Бруно. Відчинився такий вузол. І не хочеться розрізати, бо потім цей вузол доведеться розв'язувати ув'язані, розправляти. Самі розумієте, що зайвий клопіт. Краще його обережненько розпустити. Ще один. Це вони саме об себе зав'язуються. Дякую, друже. Сьогодні Бруно підтримує мене на стрімі. Тобто можете бачити, що це реально приходить і підтримує. Тож молоді канали, у кого там мало підписників, мало годинок, то завітайте на канал Бруно і підтримайте його. Він одразу прийде підтримати у відповідь.